Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував провести референдум про вступ країни до Євросоюзу і вже з огляду на результати голосування ухвалювати рішення. Водночас турецький очільник звинуватив керівництво ЄС у зволіканні, адже Туреччина подала заявку на вступ до Євросоюзу ще 87-го року. Проте переговори з цього питання не раз заходили у глухий кут через розбіжності між сторонами. А у червні цього року Рада ЄС заявила, що припиняє переговори щодо приєднання Туреччини до Євросоюзу.